Всім привіт! Ви на каналі Червоний Кіт Геймс, і сьогодні ми з вами отримуємо ще дві безкоштовні речі. Перша з них ви зможете отримати, якщо 5 днів поспіль будете заходити в цей режим, і тоді ви зможете отримати дуже круті крила. Тому не зволікайте, заходьте і отримайте. Ну що ж, зараз ми переходимо в інший плейс, це у нас Блакитна планета. Ви вже мали змогу тут отримувати безкоштовні речі, і після 16 липня тут відкрився портал. Завдяки цьому ви зможете отримати ще додаткові монети, ну а також отримати два прапори з емблемою футбольного клубу Манчестер Сіті. От сюди вам треба потрапити, це телепорт, він вас закине в теж доволі гарну гру, це симулятор футболу. Якщо ви не бачили, на моєму основному каналі є цей плейс. Отак ви будете виглядати, якщо отримаєте самі ці дві безкоштовні речі. На цьому в мене все, дякую, що дивились, всім до побачення.